Хочеш знати, чим справді було? Те, що так колись пишно цвіло, що на серце наводило чари, світ вбирало в золотисті примари, те, що сяло, мов чистий кришталь, а безжалісний гостре, мов сталь. Приторкнутись ти хочеш, близенько придивитись до нього пильненько, скинуть з нього покраси й квітки, одрізнити основу й нитки. Адже часом найкраща тканина під сподом просто груба ряднина. Залиши. Все робота сумна, не доводить до правди вона. Глянь, смереки зелені й коси повбирались у рясні роси. Не питай, чи то справді роса, самоцвітна, всесвітня краса. Чи то, може, те сонце здурило, були літки дощ холодний змінило. Або, може, то хитрий вітрець з марних крапель сплітає вінець. Або, може, то винна смерека, що показує росу здалека.